Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 80 дітей учасників російсько-української війни з Тернопільщини вирушили в селище Славське Львівської області. Там вони відпочиватимуть 10 днів, розповів волонтер об'єднання «Схід та Захід єдині» Василь Конько. За його словами, цьогоріч це перша поїздка дітей. Ми біля Тернопільського архікатедрального собору автобусом. За моєю спиною сьогодні 80 дітей. Учасників російсько-української війни вирушають у селище Славське, повідомив волонтер Василь Конько. Віолетта Чирик приїхала з села Осівці Бучацького району. Каже, про поїздку дізналась в інтернеті. Я вже не перший раз, тому я знаю, що буде дуже круто. Дуже класна компанія, тому відпочинок буде супер. На відпочинок Віолетту відправляє мати. Є якісь трепети, переживання, але в такі руки я віддаю дітей і цих, що їдуть, і свою дитину. Я сподіваюся, що все буде дуже добре. В автобусі діти віком від 2 до 18 років. У Славському вони перебуватимуть 10 днів до 5 березня. Катерина Матвійків розповіла, що бере з собою на відпочинок. Теплі речі обов'язково, особисту гігієну і гарний настрій. Координатор волонтерського об'єднання «Схід та Захід єдині» на Тернопільщині Василь Конько розповів, якою буде програма відпочинку дітей. Буде поїздки в Трускавець. Це п'ятизірковий отель, на території котрого розташовано аквапарк і великий басейн. Дітки будуть там купатися на протязі завтрашнього вже дня. Частково по 50, там, по 30 чоловік. От. Потім буде поїздка в Мукачево, замок Паланок, екскурсійна. Потім поїздка буде до Львова, ознайомлення з старовинною частиною міста. Потім буде підняття на гору Захар-Беркут. Катання на всьому, що їздить. Санки, лижі, сноуборди, квадроцикли, коні, уазики. Під час конкурсів на відпочинку діти зможуть виграти ювелірні вироби, планшети, телефони та ноутбуки, розповів Василь Конько. За його словами, на це витратили близько 250 тисяч гривень. Кошти збирали волонтери. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Славському до дітей приєднаються ще близько 80 хлопців і дівчат з інших областей України, розповів Василь Конько. За його словами, громадська організація «Схід та Захід єдині» заснована у 2014-му. Її члени займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. За час діяльності члени цієї організації відправили на відпочинок понад 6 тисяч дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. Сьогодні команди, які беруть участь у спортивно-патріотичних молодіжних змаганнях Кубок Шухевича, гратимуть в шахи. Про це повідомила організаторка турніру Романа Павлюк. За її словами, це один з 12 етапів змагань. Вчора в Тернопільській школі номер 23 відбулися змагання з настільного тенісу. Грали 9 команд. За словами Романи Павлюк, це представники молодіжних громадських організацій та органів студентського і шкільного самоврядування. Як змагалися учасники, Любов Гадомська бачила. Учасники турніру готуються до початку ігор. Назарій Федик на таких змаганнях вперше. Ми повинні пам'ятати, в першу чергу, це пам'ять, що колись був такий генерал, як Роман Шухевич. Ось, і треба і молодь потрібно залучати зараз до таких розваг, таких турнірів, змагань. Це важливо. Це вже п'ятий рік поспіль я беру участь. Цього року це щось нове, бо всі 5 минулих років не було тенісу. І я вирішив, що я теж можу спробувати себе в цьому спорті, адже я ніколи не грав теніс, тому буду старатися грати, може ще від когось виграю, може не я один такий, що не вміє грати, але надія є. Співорганізатор турніру Тарас Мартинів розповідає, у змаганнях беруть участь представники 6 молодіжних громадських організацій та 3 студентських парламентів. Кубок Шухевича – це змагання, щоб покликані, щоб об'єднати молодь, щоб познайомити молодь громадських організацій Тернополя, студентських парламентів, студентських урядів, щоб вони знали себе не лише як в звичайному житті, а випробували себе вже у турнірах спортивних і також інтелектуальних, тому що у нас на змаганнях є і інтелектуальні турніри. Це досить інклюзивні змагання, тому що навіть такі люди беруть в нас участь. За словами Тараса Мартинєва, учасники змагань отримають пам'ятні подарунки, медалі, а 3 переможців нагородять спеціальними кубками.
Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Спортивно-патріотичні змагання Кубок Шухевича розпочалися в Тернополі в суботу, 22 лютого, і триватимуть до 5 березня. Романа Павлюк розповіла, заснували Кубок у 2001 році. Мета змагань – об'єднати представників молодіжних громадських організацій Тернополя, а також вшанувати пам'ять командира Української повстанської армії Романа Шухевича, який загинув 5 березня 1950 року. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.